Сьогодні після цієї атаки пан Єрмак оприлюднив у себе в телеграм-каналі інформацію про те, що в російських ракетах, які були сьогодні, досі значна частина комплектуючих виробництва країн-членів НАТО. І це говорить про те, що російські ВПК досі має доступ до відповідних технологій і відповідних комплектуючих. В який спосіб? Я думаю, що ми всі з вами здогадуємося. Тому що деякі країни, судячи з усього, допомагають росіянам оминати санкційний тиск. Тому перше, що я хотів би побачити, ви сказали, які заяви ми маємо почути. Я хотів би не заяви почути, а побачити реальні дії. І ці дії мають бути наступними. Це посилення санкційного тиску на Російську Федерацію, раз, і посилення тиску на ті держави, ті політичні режими, які допомагають Росії оминати санкції. І досі заплющувати очі на те, що деякі держави, Грузія, Казахстан, багато інших, допомагають росіянам відкривати картки відповідних банків своїх, досі мають з ними економічні стосунки, досі мають і торгівельні певні відносини. І я не повний перелік перевів цих держав. Тобто треба розуміти, що на сьогоднішній день Російська Федерація також знайшла спосіб, як мінімізувати тиск на себе цей санкційний. Тому я схильний думати, що в першу чергу тепер треба пильніше дивитися на ті держави, які допомагають. Або це те, про що постійно говорить президент України. Посилювати не тільки санкції, а посилювати і контроль за дотриманням санкційного режиму. Це пункт перший. І другий пункт, він ще більш огидний і ще більш, я би сказав так, драматичний. Не минає і дня, щоб я знову ж таки в соціальних мережах не зустрічався з інформацією про те, що Служба безпеки затримує чергових російських агентів, які, будучи громадянами України, які живучи в Україні, для того, щоб заробити якусь копійчину, допомагають росіянам і наводять їхні удари, зокрема і ракетні, на українські міста. Міста, де вони живуть самі, міста, де живуть їхні рідні і близькі. Кожен божий день така інформація від Служби безпеки з'являється, що їхні працівники викривають оці от мережі. Тому до чого це все сказав, ці два приклади? До того, що є як зовнішній складник цієї проблеми, так, на превеликий жаль, досі є і внутрішній складник цієї проблеми. І без їхнього розв'язання, боюся, що навряд чи варто розраховувати на те, що подібних випадків буде менш, на превеликий жаль. А що стосується тепер практичних аспектів або висновків з цього всього, знову ж таки, є велике покладання на цей саміт у Вашингтоні. Є велике покладання і сподівання на те, що Україна отримає додаткові засоби протиповітряної оборони. Але ми все одно повинні розуміти, що навіть якщо ми збиваємо ці ракети, вони ж не розпадаються на молекули, як написав хтось з моїх колег. Ці уламки все одно падають, все одно руйнують нашу цивільну інфраструктуру і вбивають людей. Звичайно, що краще хай падають уламки, ніж ракети. Ми розуміємо, що масштаби руйнувань інші. Але тим не менше, Росію треба змусити або зробити так, щоб у неї не було просто фізичної можливості завдавати ударів по Україні. Для цього, окрім посилення ППО, необхідно посилити нашу спроможність бити по російським базам, які розташовані на території Росії, по тим базам, з яких Росія здійснює ці варварські удари. Це також є великим завданням і для української дипломатії, і для цивілізованого світу. Що стосується другого складнику, то тут, я думаю, що і так достатньо ефективно дають раду собі українські спецслужби, просто що все одно кількість подібних персонажів, вона не зменшується. Тому війна, тобто це третій, до речі, складник, що багато хто в Україні трошки розслабився і втратив контакт з реальністю, що війна десь там, далеко, а ми тут хочемо курити кальяни, не заважайте нам, будь ласка. Так не буде. Так, я погоджуюся, пане Валентине, з вами. Особливо влучно ви згадали про те, що є, на жаль, і українці, які забувають про те, що війна триває, і
Особливо боляче спостерігати дійсно, коли чимало українців починають воювати з працівниками там ТЦК, замість того, щоб все ж таки розуміти, хто сьогодні наш найбільший ворог. Я просто дуже хочу, щоб навіть після сьогоднішньої цієї, знаєте, страшної і такої цинічної атаки, все ж таки ми зрозуміли, що вочевидь, трохи десь ми зайшли не туди, і це для нас такий, як сніг на голову, і ми повинні прокинутися, якщо раптом хтось забув, що війна триває. І розуміли, що поки ми тут сперечаємося в тилу між собою, то росіяни, вони нікуди не поділися. Вони продовжують нас знищувати. Причому вони роблять найбільше зло, яке можуть робити. Вони вбивають наше майбутнє, це наших дітей. І сьогоднішня атака по медичним установам, як по пологовому приватному, так і по одній з найбільших не тільки в Україні, до речі, а й в Європі, дитячій лікарні, це теж тому свідчення. І ось, що ви скажете з того приводу, що президент Володимир Зеленський заявив, що Україна ініціює скликання надзвичайного засідання Радбезу ООН після сьогоднішньої атаки? Я просто не знаю, чи можемо ми взагалі розраховувати на ООН, зважаючи на те, що там досі виступає бридкий Небензя, і що взагалі там з 1 липня Росія голововує зараз в ООН. На що ми можемо розраховувати? Це суто процедурне рішення, тобто треба реагувати, реагуємо. Для чого? Для того, щоб знову ж таки поставити деякі політичні режими і деяких політичних лідерів, які або, так знаєте, мовчазно підтримують Росію, ну, в котрій визначитися і продемонструвати свою позицію, потурання або нечинення опіру злу. Навряд чи будуть якісь практичні наслідки від цього засідання, крім того, що ми вкотре побачимо, які політичні режими не готові або не хочуть на сьогоднішній день дійсно чинити опір злу, який на сьогоднішній день втілює у собі Російська Федерація. І також треба розуміти, що не варто себе обманювати, що дуже багато політиків і держав зараз і після цього випадку будуть говорити про те, що треба негайно сісти за стіл переговорів, треба негайно припинити війну. Розумієте, в чому справа? Не треба негайно зробити так, щоб Росія не мала можливості вести цю війну. А треба зробити так, щоб почався якісь перемир'я і переговори якісь. Тобто треба розуміти, що і такі спекуляції також будуть. І ми побачимо цих деяких миротворців. Я не плекаю жодних ілюзій з приводу того, що можуть бути якісь практичні наслідки в цього засідання і взагалі в принципі від Організації Об'єднаних Націй. Сподіваюся, що знову ж таки, що це потягне за собою правові наслідки, але це правові наслідки вони навряд чи від ООН будуть йти. Сподіваємося, хіба що на Міжнародний кримінальний суд, який вже свого часу видав ордери на арешт і Путіна, і Герасимова, і Шойгу. Я сподіваюся, що після цього варварського обстрілу і багато інших військово-політичних керівників країни-терориста Російської Федерації також отримують свої ордери. Тим більше, що я повторюся, що окрім суто політичної оцінки, є і правова оцінка. І вже сьогодні та сама Служба безпеки, вона вже згадана, порушила кримінальну справу за цим фактом. Будуть збирати доказову базу, будуть створювати правові підстави для того, щоб всі ці негідники рано чи пізно були притягнуті до відповідальності. Тому що, наголошую, це є не політична оцінка, це є юридична і правова оцінка. І кожен росіянин повинен усвідомлювати, що за свої вчинки рано чи пізно доведеться відповідати. І не уникне ніхто відповідальності. Питання часу. Сьогодні, завтра, через рік, через 2 роки, через 10 років. Але відплата все одно і всіх знайде. Так, а ми кожен маємо наближати цей мить, цей момент прекрасний. Дуже б хотілося, щоб ця відплата, як ви кажете, вона знайшла кожного, і щоб всі ті, хто підтримують Путіна або причетні до всіх цих злочинів в Росії, в Україні, теж за це понесли відповідальність. Бо ці ордери Міжнародного кримінального суду – це добре, але хочеться їх бачити не тільки на папері. Хочеться дійсно, щоб всі ті терористи, яких ви перерахували щойно, там і Шойгу, і Герасимов, їм подібні путіністи, щоб вони дійсно опинилися за ґратами. Мені просто хочеться, щоб всі
ті рідні, які втратили найважливіше, це своїх рідних, всі ті люди розуміли, що терористи і вбивці, які забрали у них найважливіше і найцінніше в житті, вони будуть покарані. І хочеться дійсно, щоб це було швидше. Є один момент дуже важливий. Хтось з відомих політологів, я вже не згадаю прізвище, якось сказав, якщо ви хочете провести Нюрнберзький трибунал, спочатку треба виграти Другу світову війну. Тому треба усвідомлювати, що єдиний сценарій, за якого всі ці персонажі опиняться на лаві підсудних і будуть засуджені, це коли Росія зазнає поразки у цій злочинній війні, яку вона і розв'язала. І треба усвідомлювати, що це єдиний сценарій, який може відкрити шлях людству до якогось безпечного і передбачуваного майбутнього, де кооперація буде переважати над цією ворожнечею. Будь-який інший сценарій передбачає, що це буде не остання війна, а можливо лише перша у тому ланцюжку, який, зрештою, фіналізується в реальності, яку свого часу прекрасно описав Ейнштейн. Коли в нього спитали, пане Альберте, якою зброєю буде вестися Третя світова? І він сказав, я не знаю, якою буде вестися Третя світова, але Четверта буде гарантовано вестися каміннями і кийками. Тому треба розуміти, що на сьогоднішній день у людства є дуже проста опція. Або дійсно жорстко покарати агресора, настільки жорсткий, настільки показовий, щоб більше ні в кого не виникало навіть спокуси вдаватися до подібних кроків. Або навпаки, видати карт-бланш для подібних тиранічних і злочинних режимів, поводити себе на міжнародній арені, так от як їм заманеться, скоювати чисельні злочини проти людяності, воєнні злочини. І при тому плекати ілюзії, сподівання на уникнення покарання. Я схильний думати, що у світових лідерів і у людства в цілому, бо від звичайних громадян також багато що залежить, вистачить і розуму, і мудрості, і мужності для того, щоб все-таки був реалізований перший сценарій. Я дуже сильно сподіваюся, що той перший саміт миру, який був проведений нещодавно, і другий саміт миру, до якого зараз ведеться підготовка, вони стануть ще одним абсолютно недвусмисленим сигналом приводу того, що все-таки цивілізований світ обирає перший сценарій, за якого путінський режим з необхідністю зазнає поразки, а всі учасники, які брали участь у цій злочинній війні проти України, а по суті проти всього цивілізованого світу, опиняться на лаві підсудних, в кращому для них випадку, і отримують цілком заслужене покарання за скоєне. Пане Валентине, дякую вам. До речі, коли ми говоримо про покарання за скоєне, як ми ще можемо, власне, притягнути Росію до відповідальності, і хто може нам допомогти вистояти? Чи можна тоді зараз опиратися на ці безпекові угоди? Чому запитую? Тому що сьогодні, ось, приміром, Володимир Зеленський ще з Польщею підписав таку безпекову угоду. Там деталі поки що не розголошують, але якщо я не помиляюся, то це вже 21-ша. Ну, принаймні, станом на 27 червня було 20 таких безпекових угод з іншими країнами. Що нам тоді дають ці безпекові угоди? Ну, вони дають нам гарантії підтримки і роблять юридично зобов'язальними певні кроки, які до цього всі ці держави робили добровільно. Тобто вони абсолютно не мусили нас підтримувати і надавати нам допомогу. Звичайно, що президент України правий, коли каже, що це не був їхнім там актом доброчинності, що це була своєрідна інвестиція з їхнього боку у їхню власну безпеку. Але в будь-якому випадку вони не мали жодних юридичних зобов'язань перед нами для того, щоб надавати всю цю допомогу. Після підписання таких угод зрозуміло, що це все накладає на них певні зобов'язання. Чи можуть вони відмовитися від виконання зобов'язань? Ну, можуть відмовитися. Ну, будь-які гарантії, які 4 і 5 стаття статуту НАТО, це все одно, знаєте, своєрідний кіт Шредінгера. Тобто ми не знаємо, чи вони є, чи вони їх нема, чи вони дієві, чи вони не дієві, аж доти, доки не буде необхідності ними скористатися. Тому я все одно лишаюся прихильником того, що краще мати такі гарантії з усіма потенційними застереженнями.
ніж не мати таких гарантій. І треба усвідомлювати, що за кожним таким кроком, за кожним таким підписанням одразу слідує збільшення підтримки України. Одразу йде пакет фінансової допомоги, одразу йде пакет військово-технічної допомоги. Принаймні, саме так було, коли Україна підписувала і першу свою угоду безпекову з Великою Британією, нагадаю, і потім з іншими державами, як Великої Сімки, так і тими державами, які не входять до Великої Сімки. Тобто це не просто папірці. Якщо б це були просто папірці, як намагається переконати всіх російська пропаганда, то підготовка цих папірців і їхнє підписання не забирало б стільки часу. Так, я погоджуюся з вами. І, знаєте, я от буквально щойно побачила теж допис у соціальних мережах, зокрема, російські пропагандисти зараз дуже сильно маніпулюють тим, що відбувається в Україні. Це те, про що ви сказали на початку нашої з вами розмови, тому що вони пишуть вже, вони, звісно, виставляють кадри сьогоднішніх обстрілів Києва, наслідки страшних атак. По-перше, вони заявляли про те, що цілилися вони, звісно, не в лікарню дитячу, а що там начебто вони розсекретили, комплектуючи до систем Петріот, начебто ми їх там переховували. Ну, тут я не здивована, від них годі чекати, звісно, що вони ще могли заявити. Але зараз вони цю інформацію подають так, що скільки вам українців ще треба, для того, щоб ви зрозуміли, що треба домовлятися і зупиняти цю війну. Тобто ви бачите, що вони роблять? Вони навмисно тепер будуть маніпулювати зараз цими жертвами страшними і тим, що вмирають українці, звинувачуючи українську владу, український народ в тому, що ми не хочемо з ними про щось домовлятися. Тому таких жертв буде ще більше. Це прогнозовано. І це якраз і є класична схема поведінки терориста. Ну, бо терорист якраз чи завдає страждань тому, хто не є суб'єктом схвалення рішення. Ну, сподіваючись на те, що в такий спосіб зможе тиснути на суб'єкт схвалення рішення. Ну, так і росіяни, вони свідомо поставили собі за мету знищувати цивільне населення, завдавати максимальної шкоди і страждань цивільному населенню. Для чого? Для того, щоб змусити піти їм на поступки. Ну, класична схема терориста. Ну, відповідно, з терористом треба поводити так, як поводять з терористами. І треба бути дуже наївним або бути дуже дурним для того, щоб вірити, що після того, як ти задовільняєш одну вимогу терориста, він не скористається тією ж самою схемою, тією ж самою практикою для того, щоб збільшити ці вимоги. Тому єдиний спосіб, як би це не звучало зараз цинічно, це збільшити ціну подібних кроків для терористів. Тобто завждавати їм максимально страждань і робити це так, щоб відбити бажання вдаватися до таких кроків. Я сподіваюся, що саме таку реакцію продемонструє цивілізований світ. І що це двогострий меч. Тобто будь-хто, хто приносить війну на чужу територію, має бути готовим до того, що війна з необхідністю прийде на його територію. А грати в одні ворота, що тут там українці там страждають, а ми тут нас, будаточка, по нас не стріляйте, то так не буде і не повинно так бути. І я колись дуже давно говорив, що коли Росія розв'язала війну в Чечні, що доти, доки кожен росіянин в Москві не буде почувати себе так само, як почуває себе мешканець Чечні в якомусь гірському аулі, ну де російська армія здійснює геноцид. Доти росіяни цю війну будуть проводити. Ну так це працює, на превеликий жаль. Тобто тут нічого нового за останні 8 тисяч років людська цивілізація не вигадала. І єдине, що я хотів би, все-таки, щоб ми, українці, усвідомлювали, що не варто хворіти на Стокгольмський синдром. Не варто винуватити у своїх стражданнях власну державу і самих себе. Єдине джерело наших страждань – це є злочинна діяльність Російської Федерації, держави-терориста, яка поставила собі за мету знищення нашої держави і знищення нас з вами. І якщо хтось хоче здатися на ласку переможцю, то я хочу нагадати іншу приказку римську – лихо переможеним. І це лихо повною мірою сьогодні на собі відчувають ті люди, які опинилися
під російською окупацією. І всі ті, хто плекають якісь ілюзії, що поразка в цій війні для них особисто нічого не буде означати, глибоко помиляються. Вони втратять не тільки свої політичні права, для них, для багатьох це може бути просто порожнім звуком. Вони втратять не лише свої громадянські права, що також для багатьох є порожнім звуком і навіть не усвідомлюється важливість цих прав. Чому? Тому що вони їх ніколи не втрачали. Вони не розуміють, що таке лишитися без політичних і без громадянських прав. Як без повітря. Та поки воно є, то не відчуваєш потребу в ньому. Коли воно зникає, вже зазвичай пізно. Але я наголошую, що втратять навіть людські права і стануть просто об'єктом для брутального визискування, коли їх будуть просто безкарно гвалтувати, грабувати і визискувати, навіть вбивати. І це треба розуміти, що єдиний суб'єкт, який на сьогоднішній день може захистити громадян України від знищення, це українська держава і українські збройні сили. І тому задача кожного з нас всіляко сприяти тому, щоб вище названі суб'єкти здійснювали свою діяльність максимально ефективно. А це позиція десь сховатися в норку чи в домик, знаєте, що це мене не торкається, я тут нічого. Вона є хибною. І вона буде, може мати вельми драматичні негативні наслідки. І коли ці наслідки вже прийдуть, і багато хто тільки тоді їх усвідомить, коли будуть в підвалі сидіти зв'язаними руками, а на їхніх очах будуть гвалтувати їх доньок і дружин, от тоді вони зрозуміють, про що йшлося, але вже буде запізно. Хотілося, щоб до того не дійшло все-таки.